І про тиждень на фронті будемо говорити на початку цього ефіру. Військово-політичний оглядач групи «Інформаційний опір» Олександр Коваленко доєднується до розмови. Пане Олександре, добрий день. Доброго дня. Дякую, що знайшли час поспілкуватися з нами, долучитися до нашого ефіру і почати розмову, звісно, хотіла би із Херсонщини. Всі радіємо звільненню Херсона, сподіваємося незабаром бачити всі ці прекрасні знімки і відео з українськими прапорами на площах в українських містах і селах, радісних українців, які зустрічають наші Збройні Сили. І от, власне, про просування на півдні ЗСУ хочу у вас запитати. Зокрема, ось таке повідомлення є від Генштабу Збройних Сил про ураження силами оборони району зосередження російських окупантів у Херсонській області. Про це сьогодні вранці повідомили у ранковому зведенні Генштабу. І йдеться про те, що українські військові завдали високоточного удару по будівлі, де перебували до 500 російських окупантів біля населеного пункту Дніпряни. Що наразі відомо детальніше про результати цієї атаки і наскільки взагалі стратегічно важливий цей населений пункт для подальшого нашого контрнаступу? Ну, якщо ми кажемо безпосередньо про Дніпряни, то він знаходиться напроти Миколаївки, це біля Козацького, а як відомо, з Козацького йде прямий шлях на Нову Каховку. Тобто самі Дніпряни – це трохи західніше від Нової Каховки. Ну, казати про те, що це може бути натяк на якісь дії на лівобережному фронті, на лівобережжі вже у форматі контрнаступу, ні. Поки що це зарано про це казати. А про що можна казати? Про те, що Збройні Сили України, вони розпочинають вже наступну фазу по саме звільненню лівобережної Херсонщини, і цією фазою буде саме постійний вогневий тиск на об'єкти військової інфраструктури, військові об'єкти російських окупантів саме на лівобережжі. Там ми можемо казати, що Дніпряни, також і інші населені пункти, та ж сама Чаплинка, наприклад, вони найближчим часом будуть, ну скажімо так, Чаплинка буде замінювати вже Чорнобаївку, Мирне також може найближчим часом стати дуже популярною назвою саме в нашому інформаційному потоці щодо повідомлень по знищенню тих чи інших об'єктів російських окупантів. Тобто ми починаємо постійний щоденний вогневий вплив вже на лівобережну частину Херсонщини, а так само, як ми і робили з правобережною, саме через ось такий тиск було фактично нівельовано систему управління передовими підрозділами російських окупантів, систему забезпечення передових підрозділів. І після того, як воно вже не працювало та не забезпечувало їм навіть можливість тримати оборону, а вони вимушені були тікати. От такий самий сценарій, я так вже бачу, буде і реалізовуватись вже щодо лівобережжя. Ну і здається, що в цей сценарій цілком вкладається ще одне повідомлення сьогоднішнє. Повідомлення, зокрема, від депутата Херсонської облради Сергій Хлань у своєму Фейсбук написав, що в ніч на неділю по росіянах завдали потужного удару в Чаплинці Херсонської області, після чого була сильна пожежа, детонація тривала понад 3 години і намагалися там росіяни вивозити якось техніку, яка залишилася, забирали обладнання. Про які масштаби події може йтися, що можна нині судити з інформації, яка є в відкритих джерелах? Ну, це була досить Чаплинка. Вона взагалі, якщо так розуміти, її можна порівнювати саме з Чорнобаївкою. Функції трохи інші, тому що Чаплинка – це вузловий населений пункт, де через які проходять логістичні
артерії, маршрути і так далі по всій лівобережній частині Херсонщини. Але якщо порівнювати, то порівнювати саме за значенням. Чорнобаївка мала стратегічне значення, якщо ми кажемо про наступальні дії в напрямку Миколаєва, а через Чаплинку відбувається забезпечення російської окупаційної групи саме на лівобережній частині Херсонщини. Тому цей населений пункт, це місто, воно знаходиться в зоні досяжності наших систем ураження, реактивних систем ураження, реактивних систем залпового вогню. І тому російські окупанти не будуть найближчим часом мати якоїсь іншої можливості, окрім як намагатися накопичувати ресурси в Чаплинці, а потім його вже розподіляти по іншим напрямкам на лівобережжі. А ми будемо саме ці моменти вихоплювати і знищувати саме цей ресурс, який вони будуть завозити. Тобто це буде, знову ж таки, нова Чорнобаївка. Фактично один в один. Ну і ще назва цього населеного пункту в першу чергу, отак якщо просто вихоплювати з новинного потоку, вона асоціюється з контрольно-пропускним пунктом на ось цьому так званому кордоні, так, між територією України, яка не була до 24 лютого окупована і окупованим раніше Росією Кримом. Власне, якщо ми дістаємо в Чаплинку, то чи означає це, що скоро діставатимемо і набагато далі? Я скажу так, ми вже можемо доставати набагато далі. Північно-західна локація тимчасово окупованого півострова Крим, безпосередньо Арм'янськ, він знаходиться саме в цій зоні. Він знаходиться в радіусі дії М-142 «Хаймерс». Тому можемо казати про те, що саме ця локація найближчим часом також може, ну скажімо так, демонструвати різні вибухові інциденти. А щодо Армянську, то там зосереджено на сьогодні декілька сотень техніки, одиниць військової техніки, які накопичували саме російські окупанти для того, щоб переміщувати вже безпосередньо на материкову частину України, тимчасово окуповані території. Тому так чи інакше, але щось цікаве там вже найближчим часом також буде відбуватися. Перед тим, як вже з'явилися офіційні повідомлення про те, що Збройні Сили України звільнили Херсон, десь тиждень, а може навіть і більше, обговорювався варіант, що росіяни там певним чином могли для нас готувати якусь пастку, зокрема, окремі російські солдати перевдягалися в цивільне для того, щоб там якусь диверсійну діяльність здійснювати і таке інше. От взагалі прогнози про те, що якась пастка там була можлива, можна вже сказати, що вони цілком не виправдались? Чи все-таки загроза залишається? Та я і не підтверджував, що буде якась загроза, коли мене питали про цю пастку. Я завжди казав, що в них нема можливості якусь пастку для нас там спланувати. Тому я не здивований, що фактично все, ну скажімо так, пройшло більш-менш без якихось масштабних ексцесів. Найбільша загроза – це вже найближчі тижні. Ось найближчі тижні вони продемонструють, на що готові російські окупанти щодо Херсону. Бо вони саме можуть розпочати здійснювати те, що в них виходить набагато краще, ніж, наприклад, диверсійна якась діяльність чи планування якихось пасток. А саме це терор цивільного населення. Бо Херсон знаходиться в зоні дії їх ствольної та реактивної артилерії, а також ракетних комплексів ЗРК-С-300, тому вони можуть розпочати саме здійснювати терор проти Херсону, місцевого населення, взагалі всього правобережжя. Тому важливо якомога скоріше налагодити саме ефективну контрбатарейну боротьбу, щоб хоча б зменшити ризики ударів з боку ствольної та реактивної артилерії. Щодо ЗРК С-300, то тут, на жаль,
якоїсь 100% гарантованої протидії неможливо гарантувати, тому що це дуже складні ракети для перехоплення. Але хоча б, якщо буде зменшено ризики від ударів ствольної та реактивної артилерії, це вже буде досягнення досить серйозне. Про ракетні обстріли також окремо хочу запитати. От за даними каналу «Білоруський Гаюн», Росія зараз з Білорусі намагається вивозити ракети, може перенаправляти їх на Донбас для того, щоб продовжувати обстрілювати на Луганському і Донецькому напрямку. Ну і я так розумію, що взагалі вони зараз будуть максимально намагатися саме тероризувати цивільне населення і гатити по об'єктам інфраструктури, бо це єдине, в чому вони поки що можуть досягати хоч якогось ефекту. Наскільки серйозними можуть бути ось ці запаси, які є в Білорусі, наскільки вони вплинуть на ситуацію на фронті? Що взагалі відомо про якийсь рух російських сил в Білорусі? Ну, насправді це дуже цікаво те, що відбувається, в першу чергу, бо воно демонструє, наскільки сама Росія вже обмежена в можливостях ЗРКС-300 використання. Йде мова в першу чергу про 64 ракети. Відомо, що це саме 64 ракети, які до того були завезені на територію Білорусі Росією. Сама Росія від ще Радянського Союзу, вона отримала більш ніж 2000 одиниць саме ракет до ЗРКС-300. Могло бути і більше, але саме ті, які придатні до використання, це приблизно 2000. Але ось у чому справа. За той період, що допоки ці ракети знаходились на збереженні, на складах, центрах збереження, і навіть вони вже втратили свою придатність до використання, тому що вони на збереженні знаходились, ну, м'яко кажучи, в незадовільних умовах. Тому, починаючи, наприклад, з кінця саме травня, початку червня, вони почали переналаштовувати свої зенітно-ракетні комплекси з ударів по повітряним об'єктам на удари по поверхні та використовувати ЗРКС-300 вже як тактичного та оперативно-тактичного рівня пускові установки. Ну, вони таким чином намагалися компенсувати дефіцит ракет від ОТРК «Іскандера», а також ТРК.У. Деякий час вони навіть повністю перейшли на нанесення ударів ракетною зброєю саме з РКС-300. Зараз ми бачимо, що ця інтенсивність, вона знижується. Чому, здається? Що ж таке сталося? Бо цих ракет, насправді, в них повинна бути дуже велика кількість. А виявляється, що не всі вони, знову ж таки, придатні до використання, а також має свій вплив плече підвозу. Тобто їх підвезення в зону бойових дій на майданчики пускові, з яких здійснюється пуск по території України, ну, іноді воно займає декілька тижнів. Тому на сьогодні використовувати ресурс Білорусі, Росії у цьому сенсі вигідно. Це менше плече підвозу, це якийсь все ж таки боєкомплект, який вони можуть використати. Але 64 ракети, ну скажімо так, це навіть не на тиждень активного використання, значно менше. Тому, на мій погляд, з одного боку, це демонстрація того, що Росії реально дефіцит вже навіть з С-300 зенітними ракетами, а з іншого боку, це може бути підготовкою до чогось більшого, аніж просто обстріли цивільної інфраструктури України в Запоріжжі, наприклад, чи в Харкові, чи, мабуть, Херсону, чи і так далі. А що це може бути? Це може бути підготовка до якогось більш масштабного удару по території України. Бо вже більш ніж 2 тижні не відбувалося масованих ракетних ударів по території України, масованих ракетних атак по території України. Це каже про те, що росіяни готуються. Вони накопичують боєзапас, вони накопичують боєкомплект, щоб потім реалізувати прорив протиповітряної оборони та нанести якийсь масований ракетний
удар. Тому ми повинні бути готовими до цього. Та саме ця передислокація з Білорусі в Росію цих ракет може казати саме про ось таку підготовку. Ну і, власне, сьогоднішній ранок почався із того, що півторагодинна повітряна тривога була по всій території України, але інформації про якісь значні руйнування, чи принаймні про якісь значні удари, досі не надходило. Це наша повітряна оборона працює все ефективніше, чи це росіяни якісь здійснювали просто маневри для того, щоб... так би мовити, змусити нас там більше нервувати, так, і отак от на виснаження працювали. А це саме морально-психологічний тиск. Вони його здійснюють уже декілька тижнів. Вони розмістили в Білорусі три винищувача МІГ-31, які є носіями ракет, гіперзвукових так званих ракет Х-47М «Кінжал». Та відомо, що ці ракети є на території Білорусі у кількості приблизно мінімум, як мінімум, три одиниці. Одну з цих ракет відомо, що було безпосередньо встановлено в бойовому вже режимі на МІГ-31, тобто вона готова до бойового застосування. Та саме цей МІГ-31 сьогодні майже весь день він постійно знаходився в повітряному просторі Білорусі. Тобто імітував ось такий захід на виконання пострілу цією ракетою. Ця ракета має відстань знищення об'єктів більш ніж 2000 кілометрів, тому фактично, коли такий літак знаходиться у повітряному просторі Білорусі, він змушує майже по всій території України застосовувати повітряну тривогу, бо цю ракету перехоплювати дуже важко, це дуже важка ціль. Та куди саме її буде спрямовано, ну, ми розуміємо, що зважаючи на її швидкість, реагувати досить складно саме на напрямок, а тому одразу по всій країні її включають повітряну тривогу. Таким чином вони здійснюють ось цей морально-психологічний тиск на саме громадян України. А з іншого боку, ми розуміємо те, що поки що вони навряд чи будуть використовувати ці ракети по території України. Не виключно, що вони їх можуть використати саме тоді, коли буде здійснено масований обстріл території України по цивільній інфраструктурі, критичній, знову ж таки, критичним об'єктам якогось критичного значення. І повертаючись до ситуації зараз на півдні України, хочу вас ще попросити прокоментувати заяву, яку сьогодні опублікував у своєму твіттері колишній командувач американських військ у Європі генерал-лейтенант Бен Ходжес. На його думку, Збройні сили України вже незабаром зможуть зі звільненого Херсону власне за допомогою хаймерсів та іншої техніки почати звільняти інші території. Ну, ми про це вже з вами, власне, трохи і говорили, і що контрнаступ може йти по лінії Маріуполя і Мелітополя вже до січня наступного року. Наскільки вам здається такий прогноз реалістичним? До січня, тобто це до кінця 2022 року, ми повинні бути десь на адмінмежі Мелітополя та Маріуполя. Ну, насправді, це дуже такий гарний прогноз, але я в нього не вірю. На мій погляд, це не той напрямок, де можуть відбуватися найближчим часом саме ці події до кінця 2022 року, а де можливі такі події, то це саме Луганщина. Ось саме на Луганщині я більш ніж впевнений, що до кінця 2022 року ми побачимо, ну, скажімо так, досить серйозне, суттєве просування Збройних сил України та звільнення деяких локацій саме Луганщини. В найкращому випадку, я навіть не виключаю того, що Збройні сили України зможуть вирішити питання з деокупації Сватове, та не тільки з деокупації Сватове, а також просуванням фактично до межі Старобільська.
Це в найкращому випадку. А в будь-якому випадку, не тільки в найкращому, а й в інших, в нас є можливості взагалі просування по Луганщині значно більші, аніж, наприклад, якщо ми кажемо про Запорізьку область. В Запорізькою областю це буде трохи важче, та тільки з утворенням деяких умов, саме в цій локації, саме на цьому плацдармі ми можемо казати про те, що контрнаступ можливий у південному напрямку, та я не впевнений, що ми можемо казати про те, що цей контрнаступ може відбуватися одразу по таким декільком дуже важким напрямках, як в напрямку Мелітополя, Маріуполя. І, звісно, якщо ми кажемо про Мелітополь та і Маріуполь, то треба казати і про Бердянськ. Тобто це досить широкий фронт, на який не тільки потрібно величезний ресурс, а на який треба ще досить серйозна підготовка умов, які поки що не сформовані. Коли вони будуть сформовані, вони почнуть формуватися на початку 2023 року, як на мій погляд, перший квартал 2023 року, але не раніше. Хоча я можу помилятися, та пан генерал Бен Ходжес дійсно правий. Мабуть, він знає щось таке, чого не знаю я. Ну, знаєте, це той випадок, коли помилятися ніби і непогано, якщо вдасться нам звільнити більше території до цього часу, то всі ми тільки цьому порадіємо. І от наостанок хочу запитати гіпотетично, ви сказали про просування на Луганському напрямку, а от сам Луганський, його деокупація, взагалі в якомусь найближчому майбутньому вам вдається, можливо, як могла би виглядати? Луганська, Донецька, тих територій, які 8 років тому Росія окупувала. Ну, вона також буде відбуватися, ця деокупація, декількома фаз. Перша фаза – це, звісно, звільнення тієї частини Луганщини та Донеччини, які були окуповані у 2022 році. А потім вже безпосередньо, після того, як буде вирішено питання з півднем, я вважаю, що саме так, саме з півднем буде вирішено потім питання, це буде наступна фаза, а розпочнеться вже звільнення територій, які були окуповані з 2014 року. Але вирішення цієї проблематики я бачу у 2023-му. Саме 2023-й. Це реально. І це буде відбуватися, ну, скажімо так, так само, як це відбувалося і з Херсоном. Їм краще буде тікати, аніж якось захищати це місто, наприклад, Луганськ. Тобто це буде сформовано такі умови, що їм неможливо буде стримувати контрнаступ Збройних сил України, і буде відбуватися каскадне їх руйнування оборони, і вони вимушені будуть тікати, тікати, ще раз тікати. Від'ємний наступ, як вони люблять це називати, чи там оперативне, як там, свертування. Пане Олександре, я вам дуже дякую за цю розмову, дякую, що знайшли час поспілкуватися із нами, поділитися аналітикою, прогнозами. Для всіх наших слухачів я нагадаю, що військово-політичний оглядач групи «Інформаційний опір» Олександр Коваленко був з нами на прямому зв'язку. Говорили ми, звісно ж, про ситуацію на Херсонщині та й про ситуацію на інших напрямках фронту. Подписывайся на канал Радио НВ. Вот тут.